Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна Кухня. Сьогодні готую чізбургер-суп. Дуже смачний, ситний, готується з простих інгредієнтів. Це саме те, що потрібно в холодну пору року. Починаємо! Одну цибулину середнього розміру дрібно наріжу. На грубій терці натираю 2 великі морковини або 3 середні. А також мені знадобиться 3 гілочки селери, теж натираю на грубій терці. Селера має такі досить грубі волокна, їх потрібно подрібнити. Потім кубиками наріжу 6 великих картоплин. Знадобиться каструля з товстим дном, мене чавуна, кладу в неї 450 грамів телячого фаршу і за допомогою дерев'яної лопатки розбиваю фарш на маленькі шматочки. Рекомендую приділити цьому увагу, тому що в супі приємно, коли шматочки маленькі, а не грубі великі. Коли фарш змінив колір на коричневий, його необхідно перекласти на окрему тарілку, він знадобиться трошки пізніше. Не миючи каструлю, сюди кидаю 15 грамів вершкового масла, приблизно столова ложка, розтоплюю і додаю цибульку. Буду пасирувати до м'якості цибулі приблизно 2-3 хвилинки. Потім сюди ж додаю натерту моркву та селеру і продовжую тушкувати ще 4-5 хвилин на середньому вогні. Далі в каструлю повертаю фарш. Додаю нарізану картоплю. І тепер необхідно додати спеції. Додам трошки солі, маленого чорного перцю приблизно пів чайної ложки, одну чайну ложку солодкої паприки та дрібку каєнського перцю. Це гострий перець. Звичайно, можна додати свої улюблені спеції. Все перемішую. Не рекомендую на цьому етапі солити багато, тому що ми ще будемо додавати сир і він дасть супу солоності. Тепер в каструлю наливаю 1,5 літра холодної води, доведу до кипіння і буду варити приблизно 20 хвилин. Коли картопля готова, на пательні розтоплю 3 столові ложки вершкового масла, це 45 грамів, додам 3 столові ложки борошна і все дуже швиденько перемішую до утворення однорідної маси. Це займає приблизно десь 30-40 секунд. Потім цю суміш необхідно вилити в суп. Вливаю і швидко перемішую. Далі сюди ж наливаю 500 мл молока. Можна взяти молоко будь-якої жирності. Все перемішую. І тепер залишилося додати 200 грамів сиру. У мене сир чеддер. Його можна замінити на будь-який сир, який добре плавиться. Навіть і на плавлений сир. Все перемішую. І залишилося зовсім маленька деталь. Це додати 150 мл сметани. Бажано брати сметану жирну, вона гарно розчиняється в супі і не збирається грудочками. Жирність моєї сметани 30%. Додаю сметану, перемішую вінчиком, все доведу до кипіння. І суп готовий. І в кінці, звичайно, додам петрушки до смаку. Накриваю кришкою, дам настоятися 5 хвилин під кришкою. Можна подавати до столу. Для подачі в тарілку ще можна додатково додати зелену петрушку та тертий сир. Це вже як ви бажаєте. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. І якщо це так, не забудьте підтримати український контент своєю вподобайкою, написати коментар під відео, підписатися, якщо не підписані. Ну а я, як завжди, файно дякую, що завітали. Смачного! Всім па-па!